Студенти і викладачі Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного прийшли на акцію із вимогою відставки уряду та очільника Міносвіти. Усе через побиття та затримання студентів напередодні. А також через спробу об'єднати заклад з університетом фізичного виховання і спорту. Ми хочемо спокійно працювати, готувати дітей, готувати чемпіонів країни. Знаєте, як проходить в нашій країні реорганізації? Гарного нічого не буде. Без оптимізму стежать за реорганізацією викладачі та студенти Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного. Посилило протистояння, побиття і затримання представників навчального закладу. У четвер до Олімпійського коледжу приїхала ліквідаційна комісія. В її складі був представник міністра освіти і ректор університету фізвиховання Євген Імас. Саме йому й мають передати в управління навчальний заклад. Комісію зустрів пікет. Протистояння завершилося бійкою. У коледжі переконані, за реорганізацією криється рейдерське захоплення закладу. Відбувся реванш, і вони намагаються швидкі темпи заволодіти майном і землею коледжу. Це 16 гектарів землі, спортивні споруди, відповідно навчальні корпуси, стадіони, гуртожитки. Водночас у Міносвіти закиди про рейдерство відкидають і наголошують, робочі та навчальні місця не скорочуватимуть. Коледж не ліквідовується, коледж реорганізується. Все майно, вся земля знаходиться у власності держави. Як вона знаходилася у власності держави, так і залишається знаходитися у власності держави. Поки противники реорганізації мітингували під Кабміном, у Деснянському відділі поліції продовжували тримати Єгора Батарова. По обіді п'ятниці таки відпустили. Та за кілька хвилин Єгору в присутності адвокатів посеред коридору відділу оголосили про підозру за статтею хуліганство та опір працівникам поліції. У нас план пордеться, ми не відчиняємо. У вас немає ніякого плану, ви маєте звільнити людину. Якщо це буде рухатись в такому ж напрямку, то вони будуть звертатися до слідчого судді, просити якийсь запобіжний захід. На щастя, утримання під вартою Єгора просити не можуть. Максимум, що вони можуть попросити, це цілодобовий домашній арешт. Але тут немає кримінального правопорушення. Адвокат Віталій Цокур подаватиме заяву до ДБР про незаконне затримання працівниками поліції. Щоби поставити крапку в конфлікті довкола Олімпійського коледжу, міський голова Києва звернувся до Міністерства освіти. Щоб припинити спекуляції навколо закладу, думаю, Міністерство освіти має докладно пояснити, що саме зміниться в управлінні коледжем і хто нагнітає ситуацію щодо цієї теми. Від коментарів утримується вже другий день поспіль ректор університету фізвиховання і спорту Євген Імас. На телефонні дзвінки у закладі не відповідають. Водночас окружний адмінсуд міста відкрив провадження у справі щодо оскарження розпорядження уряду про реорганізацію Олімпійського коледжу. З позовом до Кабміну та Міносвіти звернулася профспілка працівників і студентів коледжу. Підготовче засідання призначене на 17 листопада. Олена Рибінська, Едвард Белінський, 5 канал, Твій український. Прошу підтримки у всіх.